8 мільйонів 105 тисяч гривень. Саме стільки коштів цьогоріч планує освоїти міський відділ екології на благоустрій Черкас. Найбільший обсяг робіт буде проведено по вулиці Енгельса. Там повністю замінять зелені насадження. Більшість дерев, якими висаджено узбіччя вздовж вулиці Енгельса, це вже аварійні тополі. За вітряної погоди вони становлять загрозу житловим будинкам та лініям електропередач. Ці дерева були висаджені в 1963 році. Це подарок міста побратима Бидгощ, польського міста. Граничний вік таких дерев, це швидкоростучі дерева, складає 40 років. Загалом по вулиці Енгельса, говорить Володимир Гусаченко, буде видалено близько 800 дерев. Зносити їх будуть разом із корінням, яке пошкоджує підземні комунікації. Висаджувати нові будуть відповідно до нормативів – не на мережах і на певній відстані від дороги. Тому нових зелених насаджень буде менше – орієнтовно 500. Висаджуватись будуть уже по согласуванню з усіма інженерними службами міста. І планується висадити дерево клен шаровидний. Тобто він не буде по своїй висоті доставати до лінії електропередач. Крім того, міські екологи планують видалити та провести обрізку тисячі аварійних та сухостійних дерев. Деревина від видалених дерев буде оприбуткована. Кошти за неї підуть на боротьбу із каштановою міллю по бульвару Шевченка. Вперше за багато останніх років проводитимуть і боротьбу з омилою. 200 тисяч гривень із природоохоронного фонду виділять на заходи по усуненню іншого шкідника – амброзії. Взагалі, по підрахункам минулого року, уражено амброзія в Черкасах близько 52 гектарів. Тобто постараємося хоча б наполовину скоротити. Цьогоріч передбачені і кошти на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. Для цього будуть облаштовані контейнерні майданчики вздовж автомобільних доріг. Вигляд майданчик буде мати це асфальтобетонне покриття, бетон або асфальт, вокруг бордюр. Обов'язково буде вимога, що він буде загороджений з трьох сторон. І обов'язкова вимога хоча б десь в радіусі 5 метрів, щоб було проведено благоустрій навколо майданчика. Крім того, більше 2 мільйонів гривень буде витрачено на придбання контейнерів для приватного сектору. Кожному подвір'ю буде надано контейнер, з якого буде здійснюватись вивезення автотранспортом Черкаської служби чистоти на полігон. 6 контейнерних майданчиків з'явиться і у міських парках. Крім того, збудують там і нормальні туалети. А в долину Троян за кошти природоохоронного фонду придбають систему автоматичного поливу газонів. Планують черкаські екологи привести до ладу і лісопаркові зони, яких у місті 27 гектарів. Зокрема, говорить Володимир Гусаченко, буде проведено генеральне прибирання лісового масиву, розташованого між Луначаркою та Дахнівкою. Марія Гаврилян, Роман Буша, Віка Новини.